На Еверест почнуть літати дрони. Ель-Ніньо нарешті послаблює свій вплив на нашу атмосферу. А в Британії будуть штрафувати людей за камінчики з пляжу на пам'ять. Всім привіт, мене звати Лєра і ви зазирнули у мій географічний блог. Та у цій рубриці ми що два тижні обговорюємо кілька цікавих наукових новин. Дякую, що вирішили провести наступні 10 хвилин зі мною і почнімо. Людство виробляє пластик понад 150 років, але ми настільки засмітили, що здається, що виробляємо його набагато довше. Наші океани з води вже мають власні океани зі сміття. Про це неприємне та шкідливе явище у мене є окреме відео, рекомендую подивитись, незважаючи на те, що там гірший звук. Там старий мікрофон та інформація однаково цікава, тому залишу посилання в описі під відео. Отже, такі пластикові острови, абсолютно жахливі за своєю природою формації, стають окремою екосистемою. На поверхні такого острова науковці виявили вже четвертий грибок, що поїдає пластикове сміття. Добре чи це погано? Давайте послухаємо, що говорять вчені. Грибок, якому дали таку наукову назву, був виявлений серед тонких шарів інших мікробів, що живуть на поверхні сміттєвої плями на півночі Тихого океану. Вони здатні руйнувати поліетилен на основі вуглецю, що піддається впливу ультрафіолету. Такий вид пластику найпоширеніший. З нього, зокрема, виробляють пляшки для води та пакети для продуктів. Найпоширеніше сміття, яке ми викидаємо. Хоч видалити ті об'єми сміття, що людство викинуло в океан повністю, мабуть, неможливо, ми щосили намагаємося. Разом з тим, живі організми вже самі знайшли спосіб, як прискорити розкладання пластику і повільно еволюціонують в цьому напрямку. Коли я кажу «знайшли спосіб», не сприймайте мої слова буквально. Я завжди маю на увазі природний розвиток, а не мисленнєвий процес певного виду. Незважаючи на цю новину, нам зарано перекладати відповідальність за очищення океанів на живі організми. Гриби винищують пластик не так вже й швидко. Вирощений в лабораторних умовах, він руйнує лише 0,05% обробленого ультрафіолетом пластику на день. Тому навіть цим організмам знадобиться багато часу, щоб впоратися з сміттєвою тихоокеанською плямою. Поки що утримання від використання або хоча б зменшення використання пластику у повсякденному житті є найкращим способом зменшити кількість забруднювача. Якщо ви намагаєтеся зменшити використання пластику, пишіть в коментарях, що саме ви робите. Спробуємо таким чином поширювати ідею, що це робити нескладно. На Еверест тепер літають дрони, а це означає, що сходження на вершину найвищої гори у світі може стати легким та безпечнішим. Разом з тим, мені здається, що через використання такої кількості допоміжного обладнання втрачається ось ця спортивна складова. Що думаєте про це, можете написати нижче. Але сьогодні не про це. Як тестують безпілотники, які доставлятимуть альпіністам припаси, показала компанія DJI. Безпілотник Flycar 30 має максимальну вантажопідйомність 15 кг і створений доставляти посилки у зовсім неочевидні місця, наприклад, такі як гора Еверест. Під час першого випробування дрон доставив 3 кисневі балони від базового табору до табору номер 1, а потім повернувся назад зі сміттям. Таким чином він подолав 700 метрів висоти. Здається, небагато, але цей відтинок шляху для альпіністів є напрочуд складним. Доставка вантажу дронами є важливим кроком для підвищення безпеки альпіністів. Окрім того, ще й допоможе очистити гору від сміття. Від кожного альпініста в середньому залишається 8 кілограмів відходів після підйому та спуску. Традиційно за транспортування припасів, таких як кисневі балони, намети, їжа, мотузки або збирання відходів, залишених на горі, відповідають шерпи-провідники, які час від часу також гинуть. Використання дронів матиме велике значення, оскільки вони зможуть доставити запаси за 12 хвилин і незалежно від часу доби, що зменшить навантаження на шерпів. До першого випробування на Евересті дрон Flycar 30 тестували в різних температурних умовах, при різній швидкості вітру тощо. Зараз уряд Непалу уклав контракт з місцевою компанією з обслуговування безпілотників, щоб організовувати доставку на південний схил Евересту. Очевидно, що це новий етап та значущий крок для покращення безпеки для всіх, хто бере участь у сходженні на вершину. Та, що не менш важливо, це ще й допоможе обмежити людський вплив на гори, оскільки сміття там справді дуже багато. Складно детально дослідити зовнішній вигляд Антарктиди під кілометровим шаром багаторічного льоду. Але вчені певним чином все ж змогли виявити гігантську стародавню річкову систему. Коли вона існувала та як виглядала, зараз розповім. 40 мільйонів років тому, коли світ був значно теплішим, антарктична циркумполярна течія ще не існувала. Теплі течії з екватора могли спокійно рухатися до Антарктиди,
оскільки їх нічого не блокувало. Антарктичні високогір'я також були покриті льодовиками, але низовини покривалися снігом лише взимку, тому там процвітали ліси. Лісам необхідні опади, а регулярні опади – це завжди наявність річок. Вони точно були, але де пробігали, сказати складно. До того ж, Антарктида мала достатньо часу, щоб ландшафт змінився до невпізнаваності. Пробурити лід, щоб визначити, де текла річка, завдання занадто важке. Але знайшли простіший спосіб знайти загублені річки Антарктиди. Вивчаючи осад на дні моря Амундсена за допомогою криголама Polar Stern, команда знайшла шар відкладень завтовшки від 17 до 24 метрів, що складаються з мінералів, які надто відрізняються від навколишніх зразків. Їхній аналіз свідчить про те, що донний осад був принесений з трансантарктичних гір, які розрізають Східну та Західну Антарктиду. На жаль, в них не було знайдено жодних скам'янілостей, щоб дізнатися про точний вік цих наносів. Очевидно, щоб знайдені зразки потрапили у це місце, їх мало перенести річковими потоками завдовжки понад 1500 кілометрів, або ж значно довшими раптом річка мала звивисте русло. У порівнянні з річками світу вона б не потрапила до списку найдовших, але як для Антарктиди могла б бути однією з найбільших. Місце, де знайшли особливі мінерали, могло бути болотистою дельтою річки. Швидше за все, ця річка була льодовикового походження, що відносила в океан або море накопичені на вершині гірського хребта опади. Припускають, що річкова система розвивалася в часи тектонічного спокою близько 40 мільйонів років тому. Тоді як з початком зледеніння або ж через підйом рівня моря 34 мільйони років тому формування річкових наносів в цьому місці призупинилося, оскільки узбережжя посунулося ближче до гір. Якщо Антарктида колись звільниться від льоду, це не означатиме, що річка відновиться у своєму древньому руслі. Рельєф під кригою давно змінив образи та опустився. Тим не менш, розуміючи світ таким, яким він був тоді, ми можемо краще дослідити, як наша планета перетворилася на кулю з постійними шарами льоду на полюсах. Хоча хто знає, чи це надовго. Дякую всім, хто підтримує цей канал. Кожен робить це у свій спосіб. Дехто проявляє активність у вигляді коментарів та лайків. Дехто донатить на розвиток блогу. Підписники на Buy Me Coffee та спонсори YouTube для мене – це про стабільність у моїй роботі. А донатори кожним своїм внеском гучно нагадують – ей, ти робиш усе правильно. Якщо ви теж бажаєте долучитись до цієї підтримки, усі посилання можна знайти нижче під відео. Гарні новини для тих, хто особливо виснажується у спеку. Ель-Ніньо демонструє ознаки свого завершення. А це означає, що реєстрація рекордів температур має припинитися у найближчі кілька місяців. Через Ель-Ніньо, про який я часто згадувала в останній час у своїх відео, минулий рік став надзвичайно спекотним. У комбінації з антропогенною зміною клімату – найтеплішим за останні 2000 років. Та Всесвітня метеорологічна організація заявила, шанс 70%, що Ла-Ніньо змінить попередника наприкінці цього літа. В Сполучених Штатах Національне управління океанічних та атмосферних досліджень вже врахувало очікувану Ла-Ніньо у своїх прогнозах сезону ураганів в Атлантиці цьогоріч. Вони очікують від 4 до 7 великих ураганів з червня по листопад, і це більше за середню кількість. Звісно, це не вирішує глобальну проблему поступового підняття середньорічних температур через спалення викопного палива. Останні 9 років були найтеплішими за всю історію спостережень, і ситуацію особливо не змінило охолоджуюча Ла-Ніньо з 2020 до початку 2023 року. Очікують, що вплив Ель-Ніньо в подальшому лише посилюватиметься іншими факторами, що призведе до екстремальніших природних явищ та температур. Любите забрати гарного камінчика з моря на пам'ять. А ось на півночі Англії людей будуть штрафувати на 1000 фунтів за такі безневинні, на перший погляд, витівки. Як думаєте, для чого було вводити такі заборони? Багато людей люблять шукати на пляжах гарні камінчики, часто у геологічних цілях, знаходячи гальку різної форми, кольорів, різні скам'янілості, що було перенесено туди льодовиками або ерозійними скелями поблизу. Тим не менш, в Британії заборонено вивозити будь-який матеріал з пляжу, і ця заборона закріплена в Законі про захист узбережжя ще з 1949 року, який має стримувати втрати сотень тисяч тонн осаду з пляжів, що люди іноді видобувають як безкоштовний будівельний матеріал.
Ось ніколи б не подумала, що завдяки пляжам можна збудувати собі будинок. Отже, пляжі в Британії захищені на законодавчому рівні, оскільки вони поглинають енергію хвиль і знижують ризики берегової ерозії та повеней. Видалення великої кількості гальки, піску чи інших відкладень робить пляж нездатним бути цим природним бар'єром для повеней та ерозії. Одна людина, яка бере кілька камінчиків, звісно, не може суттєво вплинути на загальний об'єм пляжу. Але цей ефект накопичуватиметься з кожною наступною такою людиною. Тому британцям не здається дріб'язковим та неважливим прохати людей не забирати гальку з пляжу. Так вони захищають свої береги. У Новій Зеландії обрали дерево року. 30-метрове дерево Північна Рата виглядає так, ніби крокує порожнім полем. Його одразу порівняли з ентом з Володаря Перснів. Та ось його справжня історія. Північна Рата – одне з найвищих квітучих дерев Нової Зеландії та справжній довгожитель, оскільки може жити до 1000 років. Його коріння та довгі гілки роблять дерево схожим на ентів, що охороняють ліси Середзем'я. Це дерева епіфіти – тип дерев, що починають рости на поверхні іншого дерева, поки їхнє коріння не досягне ґрунту. Це дерево, мабуть, почало зростати високо в кроні свого господаря, харчуючись повітрям та дощовою водою, перш ніж досягти землі. Тоді як дерево, на якому росла Рата, могло померти кілька століть тому. Висотою немов 7-поверховий будинок воно самотньо стоїть в місті Карамея поблизу Цвинтара. За нього віддали свої голоси 42% громадськості, тому воно стало деревом року в Новій Зеландії. Чому це дерево єдине вижило після вирубки всього лісу 150 років тому, невідомо. Сім'я фермерів, очевидно, вважала його особливим, тому вони його і залишили. Мені ця новина здалася якоюсь спокійною та милою. Те, що країни обирають дерева року, говорить про їхнє особливе ставлення до природи. Якщо в Україні є щось схоже, пишіть в коментарях. Хотілося б, щоб таких добрих новин було багато, та поки що намагаємося тримати голову докупи і не піддаватися інформаційній навалі, що часто в останній час викликає негативні емоції та вимикає мозок. Бажаю вам гарного залишку робочого тижня і до зустрічі!